Аромат моря і сонця, тепла аура Карпат, ніжний спогад літа, екстравагантний Париж, мрійлива Італія і консервативний Берлін. Одним із цікавих хобі є колекціонування горнят. Горнята можна привозити з різних куточків світу, і вони завжди будуть нагадувати про місця, в яких ти побував. Власної Федерації легкої атлетики тернополянин Валерій Єднак жодного мандру не повертався без кухонного сувеніра. Колега, який з життя закинув його в Австралію, перебуваючи в нас в Україні, привіз мені як сувенір кружку самої дальньої Австралії. Тому сказати, за відстанню найдальша кружка, яка у мене є. Ну, як теж сказав, що сувенірних не було, але це з музею бавовни в Австралії. Кружка. Завжди кружки пов'язані з спортивним відрядженням, пов'язані з легкою атлетикою, відвідування змагань, вдавалося викроїти час і відвідати і культурні якісь місця. Ну, таке вражаюче це було в духовному, навіть, може, плані, це в Португалії таке місце Фатіма, де місце в Європі перше за паломничеством, де 6 разів з'являлася Божа Матір за оповіданнями. Ну і з того місця теж привіз на пам'ять таку кружку. Португалія літом на чемпіонаті Європи перебував молодіжному, в Швеції. Теж певна історія, бо чемпіонат Європи проводився в невеличкому місті. Як виявилося, в спеціальних сувенірних магазинів немає, тільки в туристичних центрах. То довелося розпитати, де він знаходиться, знайти, і аж тоді вдалося придбати чашку з цим. Як не дивно, теж проблема була знайти в Парижі кружечку. Туристична була поїздка ще, коли це було доступно, будемо так казати. Цікава кружка з Мюнхена, але в Мюнхені самому безпосередньо не вдалося, перебувати в аеропорту. Фактично кожна кружка щось має своє. Цінна перша, та, що подарована. Цінна та, що своя куплена. За кожною стоїть якась історія, якісь спогади. Переважно це приємні. Як не дивно, горнятка мініатюрного розміру не дуже популярні. Аби придбати колекційний кухлик, добряче треба находитися, каже збирач. Завжди хочеться вивчити, щось знати цікаве про ту країну, про те місце перебування. І якийсь спогад, щоб залишився, крім пам'яті, крім фотографій, можливо таке, що десь кинув погляд і щось сплило в пам'яті приємне. Зрозуміло, що значна частина пов'язана з діяльністю спортивною. Є частина, де з відпочинком, є частина, де їздили на екскурсію, в тури. І так потихеньку з кожного міста, просто не в кожному ще місці, до речі, і є такі кружечки сувенірні, які можна було вільно купити. В великих центрах, в столицях є місця, де це є. А які місця невеликі, провінційні, та не завжди знайдеться. Як видно, що формат трошки різний і не завжди такий, який би хотілося, би сувенірний. Буває, доводилось купляти її трошки більше за розміром. Хоча спочатку спрямованість була на маленькі сувенірні кружечки. Найбільше імпонує в дизайні горнят Геральдика. Бажано, щоб це була назва міста. Якщо місто має якусь історичну будову чи якусь історію, то щоб, та вони переважно і зображають на цьому. Наприклад, якщо взяти от Люблін, то от в них там символ міста козели, і вони мають на гербі зображення таке. Як я вже казав, Фатіма, то має зображення Божої Матері. Якщо взяти, наприклад, Піза, от з Італії привезена, де у формі пізанської вежі. Тобто, навіть глянувши на кружку, можна зрозуміти, звідки вона привезена, і що, Париж – це Ейфелева вежа, Іспанія – це кастаньєти, танець. Тобто кожна щось ізюминка з кожної країни, якщо не вдається щось з міста, наприклад, якщо Київ, бачите, то
лавра зображена, Мукачівський замок. Якщо говорити про ті, що привезені там з Туреччини, з морського берегу, то зрозуміло, пахне морем, от, відпочинком. От, якщо, наприклад, брати Мюнхен, там цей то зразу баварське пиво, якийсь аромат пива. Напевно, якщо Голландія, то голландський, напевно, шоколад. Закарпаття, напевно, якийсь аромат закарпатського вина. Прикарпаття, то, напевно, якийсь банош, напевно, карпатське повітря. Серед назбираного єдиний екземпляр спортивного характеру – Донецький спорткомплекс «Донбас-Арена». У легкій атлетиці також невластиво виготовляти сувенірну продукцію у формі горнят. Однак спробуємо пофантазувати і спроєктуємо філіжанку спортивного характеру. Взагалі Тернопіль має досить славну історію. Зокрема, про це свідчить те, що цього року, 2016 року, у нас в області буде проведено 70-й чемпіонат області з легкої атлетики. І цього року ми будемо відзначати 10-річчя створення Федерації легкої атлетики. Ні, вона була, існувала, але будемо говорити офіційно, зареєстровано, юридично, з юридичною адресою була створена це 10-ліття. Тобто цей рік для нас знаковий. То, напевно, якби це стосувалося цього року, то, напевно, було б відображено оці цифри 70 в першу чергу. Все-таки є окремі області, які навіть і не знають, скільки в них проведено чемпіонатів в області. На наше щастя, в нас є людина, Степанюк Олександр Іванович, який займається цією статистикою, знайшов в архівах документальні спогади, де чітко це не його думка особисто, це є чітко доказано документально, що в 1947 році був проведений перший чемпіонат області з легкої атлетики. Так що ми вже маємо 70. Напевно, якщо б цього року, то зрозуміло б, відображалося ця цифра 70 мала б бути. Зрозуміло б знакові постаті легкої атлетики області, які в нас є. На жаль, їх не так багато, якби ми хотіли б, мріяли. Ну, але тим не менше, нам є чим гордитися, є на кого, кого ставити в приклад, як в минулому, так і зараз. Ну, можна назвати Віру Зозулю, триразову учасницю Олімпійських ігор, можна назвати Валерія Вандяка, вигравав багато міжнародних турнірів з бігу на стіпльчезі. Можна назвати теперішніх наших учасників і юнацьких чемпіонатів світу, це Іван Карюк, і чемпіонатів молодіжних Європи, Іван Стрибков, Наталя Солтан, чемпіонат Європи з кросу, там, ну, низки змагань різноманітних. Розуміло, це і молоді перспективні спортсмени, від яких ми чекаємо здобутків, медальних здобутків на таких серйозних змаганнях, як чемпіонати світу, Європи і Олімпійські ігри. Колекцію захоплень продовжують і шарфи. Футбольні матчі, які відвідував атлет, підкориговані квиточками, які теж є популярним видом колекціонування. Майже всі ці шалики пов'язані з тими матчами, на яких я був як глядач. Є декілька з країни, наприклад, як з Португалії, там, де я був на чемпіонаті Європи, з легкої атлетики, але тим не менше вже до колекції доповнив, чи в Швеції так само. От, є шалик, подарований нашим провідним біатлоністам сьогодні, Дмитром Підорушним, який привіз Олімпіади з Сочі. От, наші студенти грають за ФК Тернопіль, теж запрезентували шарфік ФК Тернополя. Ну і всі решта шалики, це, ще раз кажу, як бачите, це є матчеві шарфи з команд, які зустрічалися, чи це Ліга Чемпіонів, чи Ліга Європи, чи чемпіонат України. Загалом робочий кабінет Валерія Єдника – ніби музей спортивних сувенірів. Дитячі набіри для бадмінтону, велетенський свисток, автографи, календарі, візитки. Загалом у спортивних колах властиво обмінюватися різними дрібницями. У кожному ховається якась невеличка історія, якась частинка життя, глянувши на яку, завжди є що згадати. І в переважній більшості це приємні спогади. От, про, як вже казав, і про місце відвідування, і про спілкування з людьми, нові зустрічі, нові враження, нові, ну, відкриття щось нового для себе. І це прийшов, і в очі кидається зразу. Це не то, що треба звідкись достати, відкрити, і, можливо, десь раз в рік. А це так фактично кожний день спостерігаєш. Горнятко до горнятка, від Криму до Карпат. Сервіруємо добрі українські традиції колекціонування.
із ароматом добра, миру і любові.